Радіо НВ. Сучасне мистецтво не завжди однозначне, не завжди зрозуміле, не завжди вічне, але тим не менше цікаве. Про це буде наша гостьова студія тут у новому ранку на Радіо НВ. Зараз 9 година 24 хвилини. Сьогодні вівторок, 13 серпня. Мене звати Павло Новіков. Починаємо інтерв'ю. Отож, ну, перше, що позитивного, я помічаю, що сучасне мистецтво і молоде сучасне мистецтво, як на мене, все активніше крокує і живе не тільки в межах. Києва або навіть центра Києва а розповсюджується ширше, І от у Харкові з по вересня по 31 жовтня відбудеться бієнале молодого мистецтва. Куратор основної програми цього бієнала Борис Філоненко в нашій студії. Доброго ранку Вітаю. давайте зразу пояснювати, чому саме от я прочитав, що ви вибрали значить, концепцію ботанічного саду. Для молодого мистецтва, чому не я не знаю, не молодіжний протест чи молодіжні права, чи молодіжне ще щось? Сад ботсад та ще й в держпромі. Дивіться, тут треба все роз'яснити. Справді для в... сучасного мистецтва це обов'язково. Справді ботанічний сад буде однією з локацій е, цієї великої виставки. Е, концепція, яку е, куратори цієї бієли запропонували художникам. Е, кураторів всього троє. Ще є Дарина Скриникмиської і Євсієва, з якими ми працюємо втрьох. Е, ми написали текст. Який вивісили в відкритий доступ, і був опенкол, який називався Здається, заходжу в наш сад. Це назва концепції, є текст до неї, з якою ми звернулися до художників, щоб вони надсилали свої роботи на участь в виставці. Таким чином, ми відібрали 45 проєктів, 55 художників, художниці, художніх угрупувань з близько 400. І, um... Тобто 400 заявок, значить, 400 проєктів відгукнулося на вашу концепцію, здається, я заходжу в сад. Я прочитав оцей ваш текст, і мене okay. там, ну, до речі, так ну надихнуло на роздуми, тому що доглядання саду, якщо я правильно цитую, це така. Спроба отримати стабільність в абсолютно нестабільному оточенні. Да? Це те саме, що у ну до речі, в давній Греції, якщо ти зрубаєш оливу, ти можеш бути засуджений до смерті. В стародавній Греції за зрубану оливу засуджували до смерті. Сад закладали з перспективою на 100 років, тому що оливковий сад в реальності там через 20 мінімально починає нормально плодоносити. Тобто, це така стабільність. Ви хочете стабільності для молоді. А в Харкові, наприклад, нічого не відбувається, якщо ти зарубаєш дерево, а в Києві відбувається виставка дезелонізація, наприклад, на цю тему, на те, як художники можуть вплинути на Такі процеси. Насправді сад це метафора. Тобто, це м ідея дуже давня, і ми навіть вже відбивалися від таких закидів, що ми там когось копіпастимо. Е справа в тому, що ця тема вона, е завжди набуває якоїсь нової актуальності. і для нас е тут е важлива скоріше фігура садівника, художника як садівника в складному світі. Ми цитуємо. Польського філо філософа Зігмунта Баумана, який писав про те, що в плинні часи, в часи, коли дійсно орієнтири незрозумілі, загального для всіх фундаменту, немає, і здається, що в цьому світі вже ніяк нічим не впоратись. Ми можемо подумати, що ми можемо зробити для цього світу і для себе самі, і для своєї спільноти. І Бауман каже, що одна з таких спроб це робити, це метафора цього садівника, який розуміє масштаби своєї мале маленької дії, який розуміє, що тут і сьогодні він може зробити ось це, і е, ми е, говоримо про художників, якось таких садівників від культури, які помічають важливі проблеми, теми і розуміють, що в масштабі своєї дії вони все ж таки можуть вплинути на процеси в цьому світі. А в Берліні є шматок берлінського муру берлінської стіни, який там. Десь приблизно 2 кілометри, да, який віддали в 2009 році сучасним художникам, ну тобто, кожен брав шматок стіни і зображував там щось своє. І там є, ну, ключова для мене робота, да, значить, фраза, насправді африканська приказка, яка звучить так, що багато маленьких людей, які в багатьох маленьких містечках бага... зробили багато маленьких справ, змогли поміняти обличчя світу. Ви теж про таке приблизно? Приблизно так. Ну, власне, для нас, ось говорячи про бієнали в Харкові, та це якась звучить як грандіозна подія, але відбудеться вона в місті, яке ніколи таку подію не приймало. І наскільки Харків готовий до цього? Це велике питання, і з середини процесу, який відбувається вже майже рік, можна сказати, що це дійсно ну, Це виклик Виклик, і такий, знаєте, як в екстенціалізмі, погранична ситуація. Ти жив собі і думав, що ти впораєшся, якщо ти будеш займатися бійналом, і тут воно настає, і ти не знаєш, як насправді буде. І ось це перевірка для Харкова дуже великого міста, в якому має бути там, не знаю, 40 галерей. А насправді є три і ем, питання: наскільки художник в такому великому місті в Україні сьогодні взагалі може щось сказати суспільству, І наскільки суспільство готове його прийняти? В здається, чи восьмому, чи дев'ятому році, коли була перша, значить, премія Future Generation Art Prize, теж для молодих сучасних художників, там були в основному з а, ні, на першій було просто з України лише. Так от, там Борис Михайлов, один з членів журі, відомий дуже український митець, да він критично поставився до однієї з робіт і сказав це словами: А хіба? Вже час збирати каміння, хіба ми вже розтрощили весь мотлох старого і, власне, засудив одну з робіт Жани Кадировою. До речі, от я пам'ятаю особисто цю ситуацію, бо я був поруч тоді. От тепер для Харкова, от будівництво метафоричного саду, чи це вже на часі, чи можливо треба розбомбити те старе? Тут важливо розказати про те, звідки з'явилася назва, здається, я заходжу в наш сад. Насправді це трошки видозмінена, але майже така сама. Рядок та, з віршованого тексту, який написали, як графіті в центрі міста художники. Ревковський і Рачинський, це був їхній проект, присвячений темі війни і того, що в міському просторі протягом 14-15 років вони помічали дуже багато таких написів на воєнну тему, тобто різні групи людей, вони там приймали на себе захист тої чи іншої сторони навіть у війні. Та? І цей конфлікт вони помічали, але насправді він не дуже помітний. Та не всі дивляться на графіті, не всі їх читають. А виявляється, що серед них є якісь дуже важливі фрази, і, і саме ця фраза, і ще одна, е, е, яка звучала, ти сриваєш вішню. Ось вони виглядали дуже дивно, та, що тут багато всяких там е, графіті воїн, а тут ти читаєш поетичний рядок. І ця фраза була написана на абсолютно е, е, зруйнованій вулиці, і е, в у цьому сьому. Наша концепція, що ми маємо зрозуміти в якому контексті ми живемо. Що там на одній вулиці, половина вулиці вже ось розпадається е, на абсолютно, не ті не те, що на руїну, а вже там на пісок. Е, а, а і тут е, щось там реконструюється поруч. Та ми, ми хочемо поговорити про те, що таке наш сад. Можливо, він вже є. Здається, він вже є. Здається, його ще немає. Та є, ось це здається. Сад так, у нас є один суперпроект. не буде спойлерити про художника Шйоденгера. Художника Шрьоденґера. <світ> Ні, все одно щось поспойлити доведеться, тому що я не пер я не переконаний, що слухачі з усіх 40 міст України, хоча я всіх запрошую відвідати якісь події в рамках харківського біонали молодого мистецтва. Е, ну, все одно про якісь роботи треба розказати чи про якісь Спробуємо. концепти. Давайте. Та розкажіть. Дивіться тут, ось продовжуючи ваше попередні питання, дуже цікаво наскільки ми очікуємо від сучасного художника такої протестної акції, і насправді я, я теж на це чекаю. Але ця бійнала, яка відбудеться в Харкові, вона вже відбувається вдруге. Насправді, це виставка організована міністерством культури. Як повторювана раз на два роки виставка молодого мистецтва художників до 35 років? І перша відбувалася в мистецькому арсеналі під назвою Фестиваль молодих художників? Зараз назва змінилася, але це той самий проект, тому ми називаємось Друга Бійнали. І про першу бінали казали, що нібито кураторки Марія Ланько, Лізавета Герман і Катерина Філюк вони відібрали такі проекти що протесту в них не так багато як хотілося. І е, це такий е, ну, цікавий закид. Я е, не сприймав його серйозно е, і зараз більше дізнався і отримав е, там заявки, які я мав відбирати. І ми вже е, в двох командах: минулій і е, цій ось кураторських групах це обговорювали, що ми знову отримали е, заявки, в яких цього ось протесту такого. Протесту я не знаю, радикального його дуже мало, але є такий протест, який пропонує там маленьку дію, наприклад, посадити дерево, і в певних умовах посадити дерево це набагато більший протест, ніж вийти там інколи на демонстрацію і щось заявити. Та в місті Харкові, в якому вирубаються дерева, в якому не зрозуміло, як ці процеси відбуваються, за згоди з ким, з чим. Посадити дерево це реально проблема, і це може бути художнім жестом. Багато хто з художників це робив. Навіть так. Тобто, а, чи можу я стверджувати, чи можу я передбачати, що частина робіт чи проєктів, представлених на харківському цьому біонали молодого мистецтва, це буде тупо посадка дерев? Ні, ну слухайте. Якщо б було так, такий проєкт буде. Але не буду розкривати його особливості. Окей. Okay. Перелічу, мабуть, якісь такі загальні важливі речі. Для нас приємно, що в нас буде достатньо живопису, тому що ну, ми, в нашій, я не знаю, спільноті. Наскільки це коректно говорити? Ми ну, якби ось, ось згадуючи, наприклад, цю премію Пінчука, про яку ви казали, і про Бориса Михайлова, той факт, що цю премію виграв Артем Філоріці, да. саме за живопис, Причому да. фото, ледь не фотодостовірний був да, у нього да. живопис тоді. Так. І великим питанням було наскільки може ось в сучасному світі живопис вигравати премію. Так? І зараз ми бачимо, що ситуація змінилася. І насправді з'являється багато молодих живописців, які використовують живопис для власного дуже сучасного висловлювання, які змішують там олію з дуже різними. Там іншими матеріалами роблять з цього там рельєфні зображення, якісь е, формально також незвичні речі, але за висловлюванням дуже важливі і дійсно сучасні. Наприклад, ось живопис, графіка будуть присутні на виставці, але це не відміняє перформансу, медіа ну, е, майже всіх форм. До чого має бути готовим е, відвідувач вашого бієнале? Я думаю, підготуватись буде важко, тому що ми робимо все для того, щоб ця виставка спантеличувала і харків'ян, і е, гості, які не були в Харкові. Ми працюємо на кількох локаціях. І лише одна з них пристосована для того, щоб показувати сучасне мистецтво. Це власне Єрмілов Центр, в якому зараз вміщається лише 11 проєктів з 45. Це одна з проблем, з якою стикнулися Харківська бієнале, коли Харків отримує можливість проводити такий. Виставку конкурс, як насправді це називається в міністерстві, е, виявляється, що ніде її показувати. І, е, ну що, просторів максимум там на 14 проєктів, якщо всі всі там докупи зібрати. Звучку, так, е, там. І е, така історія, що е, ми шукали велику площу і знайшли площу таку досить занедбану: готель Харків. Про яку ось було б цікаво розказати. Ну окей, давайте ви розкажете про це в наступній частині. Нашій зараз нам треба зробити коротеньку перерву. У нас буде реклама. У нас будуть новини. Новини представить Олена Чебак. нагадаю, Борис Філоненко, один з кураторів основної програми Бієнале молодого мистецтва, яке пройде в Харкові вже у вересні, точніше, з 17 вересня по 31 жовтня. Зараз з ним продовж... будемо продовжувати інтерв'ю, але це станеться вже після новин. 9 дини і 42 хвилини. Сьогодні вівторок, 13 серпня. Мене звати Павло Новіков. Ми на території Бло... на... і території інтерв'ю говоримо про сучасне мистецтво. Говоримо до 10 ранку. А в 10, як і завжди, заходить Черівна Леся Антипенко. У неї буде і про створення нової антирейдерської системи, що у неможливить не е, відрейдерення через, е, через реєстри вашої власності, ідеї щодо фінансування пологів державою і боротьба за податки об одинадцятій. У неї не пропустіть, будь ласка. Я ж продовжую своє інтерв'ю. І в нашій студії сьогодні один з кураторів основної програми бієнале молодого мистецтва у Харкові. Борис Філоненко. Саме бієнале відбудеться там. У Харкові мається на увазі 17 вересня, 17 вересня по 31 жовтня. Ще раз доброго ранку. Ви доброго. обіцяли поговорити, розказати про якісь цікаві локації. Одна з них це Єрмілов Центр. Це якраз ну можна назвати це стандартною локацією, бо вона в принципі призначена для виставок. Де ще? Uh, uh, можна так сказати, але Ярмілов Центр так Е, uh... Знаєте, ну це також конструктивська будівля, і в ньому є свої особливості. Дуже цікава взагалі структура цього приміщення. І е, ми говорили про те, чи буде спантеличувати ця виставка, і е, можна відштовхувати свій фірміловцентру. Ось там ми хочемо показати ті проекти, які суттєво змінюють це приміщення, яке буде для постійних відвідувачів фірмі центру Змінювати все їхню траєкторію руху, їхнє е, відчуття від приміщення, і е, загалом це будуть е, якісь тотальні інсталяції, інсталяції і так далі. Але є найбільше приміщення це по два поверхи готелю Харків е, старого корпусу, який виходить на площу Свободи. І там е, ми показуємо 27 проєктів, е, і це виглядає як найбільша локація. Який ті кімнати, які ми взяли, вони досить довго були просто складами якихось старих речей, ніхто їм ними не користувався. Ми не знаємо наскільки давно, але більше ніж 10 років, приблизно 10. І це в минулому ресторан, кухня, готельні номери. І та концепція, яку ми запропонували. Здається, я заходжу в наш сад. Вона в тому числі про те, як ми організовуємо виставковий простір. Ми хочемо, щоб е, проекти художні опинились в тому просторі, який не був пристосований для того, щоб показувати там мистецтво, е, а в просторі як Єрмілов центр, яке звичне і комфортне для мистецтва, е, не було таким для глядача. Тобто змінити простір і через це показати більше звернути увагу на те, де з'являється мистецтво. Ми хотіли ось цією експозицією, також буде один проект в Харківській обсерваторії, один проект в ботанічному саду і один проект в Держпромі. Навіть так, що за, що за особливості цього готелю Харків? Я просто пам'ятаю, що я здається жив у цьому старому корпусі, якось ночував одну чи дві доби на початку 2000-х. Воно тоді було вже таким ну, трохи занедбаним і совковим. Новий корпус був нормальний, і там уже були нормальні номери станом на там, початок середину 2000-х. Після того я в тому старому корпусі жодного разу не опинявся. Що там? Що зараз? Чому ви вибрали ну, там? Ту локацію і от занедбаний простір. Що там можна побачити цікавого? Ну, супер круто все це виглядає, якщо коротко, там обвалились трошки деякі колони, і обвалились, звісно, ті частини, які прикривали конструктивістську основу цієї будівлі. І дуже цікаво просто можна бачити, як нашарування від 30 до 50-х до 2000-х? Одне на одному там а, якось зійшлися. Тобто, це означає, що ти можеш переглянути, умови кажучи, культурні шари. <рес> так, так, ну ось ось вона і археологія центра Харкова та, на одному квадратному метрі. Умовно Слухайте, а це ж теж рідкість для Харкова. Він же був практично повністю зруйнований під час Другої світової війни. Якщо я правильно пам'ятаю історію, його ледь не чотири рази там звільняли, захоплювали, звільняли, захоплювали. І там ну, мало чого лишилося з довоєнних часів. Це якраз у цей корпус, частина корпусу готелю Харків. Це з ще старого то, що лишилося е, ну справа в тому, що весь цей комплекс конструктивістських будівель, який був побудований навколо площі, новий ось цей центр кінця 20-х років, який там з 27-го року вже будувався Держпром. Uh, і uh, ну, він uh, так більш-менш виставив. Всі говорять про те, що як ось Держпром, така цільнобетонна будівля, яка вистояла під час війни, є багато легенд навколо цього. Та ми хочемо, щоб цей простір запрацював наново. Цей простір зараз я маю на увазі всю площу свободи і будівлі навколо. І також частина площі це такий сад, який ми е, першочергово коли розробляли концепцію, хотіли використовувати як виставковий простір. У нас була ідея будувати павільйон, але зараз ми його не будуємо. Там зараз іде реконструкція цього саду. Е, ні з ким здається не обговорено, як це й було з цією зміною, якщо ви пам'ятаєте, як в Харкові. Проводився конкурс на те, що поставити замість Леніна. Була там величезна дискусія, громадянське суспільство перемогло, але це ніяк не вплинуло на те, що подальша реконструкція саду проходить якось знову дивно. Тому ми використовуємо всі будівлі по периметру. Єрмілов Центр він знаходиться в будівлі університету, це сусідня будівля з Держпромом, І ми хочемо, щоб наш глядач міг. По іншому дивитись на площу, і готель допомагає в цьому. Та ми готель навіть у цьому допомагає. Чи очікуєте ви високої активності саме місцевої публіки, чи навпаки якихось провокацій з точки зору місцевої публіки? Для мене було ну жахливим от рівно 10 років тому, коли на початку вересня 9-го року, наприклад, спалили галерею Павлу Гудімову? Та я розумію, що це а вандалізм, і це була теж невеличка, але галерея сучасного мистецтва. Знову Артем Велакітін з'явився. Там була його виставка. Щось у нас. Сьогодні тут. Багато його. Ну, щельош Льошу Сая можемо згадати, в якого був живопис написаний в А, Дивіться. Насправді тут ось важливо що сказати: Бієнале молодого мистецтва в Харкові. Вона буде складатися не тільки з основної виставки. Ми також готуємо так звану паралельну програму, так звану дитячу програму і освітню програму. Тобто, окрім того, що ми відкриємо виставку, ми будемо її обговорювати. Ми будемо запрошувати на лекції членів журі, які будуть обирати переможців, різних експертів, створювати дискусійні платформи. Паралельна і дитяча програма це те, що для нас було важливо на самому початку, тому що ми не хотіли. Ну, Взагалі ця історія про те, що ми працюємо від 18 до 35 років. Вона така не до кінця проговорена і з нашої точки зору трошки дивна. Тому ми хотіли запропонувати і дітям, і юним художникам і е, мати можливість показати старше покоління, які вже працювали з темою саду, або ще будуть з нею працювати. І бієнале також буде відбуватись не тільки на цих локаціях, а також буде доволі широка дитяча програма. Широка паралельна програма, де ми мож... зможемо поговорити про цю головну тему. З усіма можна трошки деталей про дитячу програму, тому так. що це а... ще одна історія для сучасної людини. Ну, типу, самостійно піти на виставку сучасного мистецтва чи на якийсь перформанс, там теж ні та це одна справа, і це ліниво. Але якщо ти йдеш з кіндером, то напевно ти ще й займаєшся просвітою своєї дитини. Можливо, mm -hmm. це для когось стане мотивом, що побачать відвідувачі з дітьми, що побачать діти. Ну, ось з одного боку для дітей будуть організовані екскурсії по і по основній виставці. Тобто, буде будуть люди, які знають як це робити, і тобто, умовно проводити... кажучи, гайди, гіди, які можуть провести так, так. і пояснити, що це не просто граблі накидані, а це концепція накиданих граблів. Умовно кажучи, умовно кажучи, так. А, але також важливо, що дитяча програма це курована програма. В неї також є куратор, студія Азанізімаза, яка організовує виставки, майстер-класи, і один з таких найбільш важливих принципів цієї студії: те, що мистецтво наділиться на доросле і дитяче. Що мистецтво це або мистецтво, або ні. А вік це така інша історія, тому що дітям є що сказати. і той факт, що сучасне мистецтво це мистецтво, яке в першу чергу говорить, висловлюється. і в інше вже е, потім, або я не знаю, усіх по-різному е, е, з'ясовує, як це показати. Багато проєктів. Ось основної програми це такі комплексні висловлювання, в яких є і артбуки, і фотографії, і живопис, і аудіо. Та не можна сказати, що це живописець або графік. Це художник, який мислить проєктом і висловлюється. І так само е, діти вони хочуть. Висловитись, і вони мають, можуть зробити це через мистецтво. Тому дитяча програма, я думаю, буде не менш цікавою, ніж основна, і в неї буде також, також цікаві локації, наприклад, підвал оперного театру. Підвал оперного театру. Це називатиметься привид опери і балету. Привид опери, балету цікаво. Ну що ж, тут уже до завершення підходить наше інтерв'ю. Я колись робив ціле дослідження у Лондоні про е, оцих Young British Artists, тобто молодих британських художників. Це ціла плеяда, яка виникла ну там уже понад 20 років тому. По суті, вони з'явилися там і Деміан Хьорст, і хто там Джев. Кунс і, і короче, ціла купа народу. Я можу щас помилятися, але от Хьорд там точно був одним з найяскравіших. Так, от один з мистецтвознавців британських мені сказав приблизно наступне: що ми британці вважали себе літературною нацією. Ну, там був Чосер, у нас був Шекспір, у нас були навіть музиканти, але ми не були візуальною нацією. І саме бри... от молоді британські художники, оця група, та оце явище, вони вивели Британію на рівень до сучасного мистецтва. Це окреме явище. Чи можемо ми говорити, що молоді українські художники, це вже стає якимось явищем, яке буде. Ну я не думаю, що хтось із українців зробить Diamond Скалу, цю платиновий череп з 1300 з тисячою, трьома сотнями скількось там ідеальних діамантів та ще й зроблених в ювелірному домі, який робить прикраси для королівської родини. Увага! Оце там так навіть було гол сміти чи можна говорити про явище українських молодих сучасних художників? Слухайте, я переконаний, що в Україні все в порядку з сучасним мистецтвом, але проблеми з тим, як про це говорити, як організовувати і представляти це мистецтво, як робити виставки, в тому сенсі, що виставки є і є дуже круті виставки, але їх Ну, замало на таку кількість міст людей і так далі. Тобто, коли ти живеш в Києві, здається, що нібито все нормально. Як тільки ти опиняєшся в Харкові, Одесі, Львові, кропивницькому та навіть в Кмитові набагато цікавіше зараз. І тут для мене як куратора. Є серйозна проблема з тим, що ми ще не дуже навчились про це розповідати, розповідати різним аудиторіям і те, про що ви говорите, асоціювати суспільство не асоціює художників і художні висловлення з тим, що це висловлення цього суспільства, з тим, що художник може бути спікером від. Країни, та це поки що такий процес, мені здається, не до кінця сформований. І я дуже сподіваюся, що такі події, як бійнали молодого мистецтва, цьому будуть. А, а може, ми просто ще не навчились якісно це продавати, чи з ціновою політикою теж все нормально в українському молодому сучасному мистецтві? Е, ну, де... Хьорт взяв акулу, помістив її в формалін, купив він її за 5 тисяч фунтів і продав галереї Сачі за 50 тисяч фунтів. Все профіт. Я переконаний, що цього недостатньо. Хьорст ще багато років працював над тим, щоб це висловлювання стало таким яскравим цитованим, а також говорить про те, що його б не було без Френсіса Бейкона. І тут важливий Френсіс Бейкон, і багато культурних процесів, які відірвані від економіки, але звісно, з нею і висновить окей, що ж дуже дякую за бесіду. Борис Філоненко, дякую. один з кураторів основної програми Бієнале молодого мистецтва Харкова у Харкові, був в нашій студії. Саме бієнале молодого мистецтва проходитиме на декількох локаціях з 17 вересня по 31 жовтня. Це центр Харкова. Всіх принагідно туди запрошую. Я вважаю, що українське сучасне мистецтво це цікаво, принаймні, для того, щоб на нього подивитися, його відчути, і про нього, перш за все, подумати і подумати над тим, що хотів і. Як саме хотів сказати художник чи художниця? На цьому новий ранок на Радіо НВ принаймні на сьогодні закінчується. Я з вами почуюся завтра о сьомій годині ранку. Зараз же зустрічайте чарівну Лесю Антиманку. У неї все правильно. Радіо НВ